Мої вітання всім глядачам. Сьогодні ми у гостях у владики Ніла, апостольського адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії. Вітаю вас. Дякую. Сьогодні у нас з вами буде трошки незвична розмова про Великдень, тому що, ну, можна сказати, історична подія. Вперше за багато років будемо святкувати Великдень із католиками. Так? От можна було почати цю розмову з того, як двоє людей говорять і кажуть, як святкуємо Великдень, за новим чи старим календарем. Люди не зовсім розуміють, чому така склалася ситуація, тому давайте відразу будемо роз'ясняти, що 31 березня такий для нас визначений пам'ятний день, велике свято. Чому цього року так? Дійсно, в нашій єпархії, в нас на Закарпатті цього року є така велика відмінність порівняно з попередніми роками. І так сталося, що саме в часі війни, в часі вітчизняної війни нашого народу, наших захисників, ми робили перехід на григоріанський календар. Ми вже по-новому святкували свято Різдва Христового 25 грудня. І так само Великий піст ми почали вже за новим стилем, за григоріанським календарем. І будемо святкувати вже в цю неділю свято Світлого на третій день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Як так сталося? Справді, цей виклик стояв перед нами, думаю, сотні років. Вже на початку 1900-х років минулого століття в єпархії була спроба, в Мукачівській єпархії була спроба перейти на григоріанський календар, але тоді це не вдалося. Можемо так сказати, що це бажання і прагнення святкувати за григоріанським календарем всі свята в наших єпископів, в нашій єпархії було вже віддавна. І саме в часі війни ось постав перед нами цей виклик, і майже всі церкви України, і Українська греко-католицька церква, і Православна церква України обговорювали це питання. Там було прийнято рішення, що свято Різдва і всі нерухомі свята святкуємо за новим григоріанським календарем, але свято Пасхи лишаємо якби ще за старою Пасхалією. І так само в нас почались обговорення щодо свята Пасхи, як його святкувати. І фактично, що переважна більшість наших священиків і теж наші громади, тобто більшість наших парафій, вони вирішили святкувати за григоріанським календарем. Тобто це рішення святкувати за новим стилем, за григоріанським календарем, скажімо, не приймалося так однобічно чи як, але ми робили опитування, ми це робили так дуже спільнотово, скажімо, дуже демократично, дуже демократично. І відсоток є дуже великий. 90% наших громад вони святкують уже за григоріанським календарем. Були громади, які, особливо на Верховині, тобто в горах, де людям було дуже тяжко зробити цей такий крок, і вони вирішили якби святкувати за старим календарем. Тобто маємо ще деякі села, маємо, наприклад, наше містечко Міжгір'я, де святкуємо Пасху за старим стилем. А в більшості всі наші районні центри, всі наші парафії, навіть такі гірські далекі, мене особливо так дуже це торкало, що Рахівський район, скажімо, Тячівський район, багато сіл на Хущині, вони були готові зробити цей перехід. Справді, це виклик дуже серйозний, тому що Закарпаття є таке багатокультуральне і багатонаціональне, і насправді це було нелегко зробити. У нас є дуже багато православних громад і Православної Церкви України, і також
і інших православних, які ще тримаються, скажімо, московського патріархату. І тому це був такий виклик нелегкий для наших людей. Ну і я був приємно здивований, що всі хотіли святкувати за новим григоріанським календарем. Особисто я дуже вагався. Я дуже вагався і трошки боявся, переживав, що як воно буде. Ну, але слава Богу, бачимо, що сьогодні наша єпархія є справді молода. Покоління наших священників є таке, більшість священників є від 30 до 40 років. І це є молоді люди, які не бояться викликів, які хочуть новизну, які є дуже так теж активні патріоти в наш час. І вони вирішували і прийняли таке рішення, яке для мене було таке несподіване, але я як адміністратор, звичайно, що прийняв всі ці виклики, і разом з ними ми дуже багато це робили і старалися до людей доводити, що це справді рішення дуже таке спільне, але нелегке. Ну, звичайно. Тим паче, що цього року дуже великий час відстані між Великоднем, так, католицьким і Великоднем у православних. 5 тижнів. Чому так вийшло? Розкажіть нам трошки, як взагалі... Ми знаємо, що це перехідна дата. Можливо, хтось не знає, як встановлюється, коли саме Великдень святкуємо. Ну, у Східній церкві притримуються пасхалії згідно перших Вселенських соборів. То значить, Нікейський собор 325 року так постановив, що Пасха в Східних церквах, а саме в Константинополі і інших церквах, в Антіохійській церкві і в інших церквах, вона має бути після весняного рівнодення, і обов'язково вона має не співпадати з єврейською Пасхою. В римській традиції і згідно календаря Папи Григорія може бути це співпадіння якби з єврейською Пасхою, і в цьому є одна така, скажімо, відмінність між пасхаліями григоріанською і пасхалією, яку має Східна Церква. Тому це дуже рідко може бути така велика відмінність, як вона виникла цього року, що маємо 5 тижнів, маємо фактично цілий місяць, навіть трошки більше. Угу. Воно виникає дуже рідко, але якраз саме в цьому році це сталося, що Пасха є найпізніше, як лише може бути, бо 5 травня це є справді досить такий віддалений цей. Ну і потім також згідно цього і свято Вознесіння Господнього, і також свято Зіслання Святого Духа, воно буде так само на 5 тижнів пізніше. Ну а григоріанське числення пасхалії, воно є, скажімо, трошки спрощене, бо може співпасти, значить, Пасха наша християнська і Пасха юдейська, і, власне, на таке ми погодилися, але для нас чому це є так дуже, дуже великим викликом? Якраз тому, що є ця така відмінність, яка випала цього року. Наприклад, наступного року буде разом. От, до речі, як ви казали, що дуже рідко, коли такий великий проміжок, так само рідко, коли разом. Коли разом, так. Наступного року буде разом, і то є найкращий час. Ну і Святіший Отець, і Патріарх Варфоломій, Константинопольський Патріарх, вони так вже попередньо якби мали розмови про те, щоби обговорити разом і Східна Церква, і Західна Церква, обговорити, щоби між нами не було цієї розбіжності, і щоби було так, щоби ми святкували Пасху разом. Це буде в 25-му році, і будуть так само обговорення. Ну і ми дуже надіємося, що Папа і Константинопольський Патріарх зможуть узгодити цю
спільну дату святкування Пасхи. Я вам скажу чесно, у мене в голові виникало питання, чому ми не можемо разом святкувати. І я на цю тему прочитала дуже багато всього і з'ясувалося, що вже дуже багато років дійсно ці розмови йдуть. Так, ну бачите, я казав, що наші єпископи вже з 1920-х так. років пробували зробити цей перехід на календар, але насправді це... Не так все легко, як здається. Так, да, тому що має бути свідомий перехід народу, правда? Свідомий перехід народу, який відвідує церкву, бо наші вірники – це є наша паства, ні? І ми маємо старатися, щоб не було ніякого замішання між ними. Тому дуже важливо все це зробити таким шляхом, скажімо, щоб не порушувати ні душевний спокій наших людей, наших християн. Тому це великий виклик. І справді це історичний момент, і десь в певних моментах він є болючий. Бо дехто хоче залишатися так, як залишається, якби ціла Україна. Можемо сказати, що ціла Україна святкує за старою так. Пасхалією, а ми на Закарпатті перейшли на нову Пасхалію, на цю Григоріанську Пасхалію. Ну, це було спільне рішення. Громади, які вагалися, вони залишилися, але їх є порівняно небагато. Кажу, ми маємо містечко Міжгір'я, маємо там села біля Міжгір'я, маємо маленькі села теж на Хущині, які залишилися на старій Пасхалії. Ну, а в наших великих містах, скажімо, таких як Ужгород, Мукачево, чи Хуст, чи Свалява, чи Рахів, чи Виноградів, чи Берегово, всі були майже одноголосно за нову Пасхалію. Майже одноголосно. І то так є дуже приємно. Вже втретє ми будемо Великдень відзначати в умовах війни, на жаль. І тому це свято, воно є для нас ще більш особливим, тому що цього дня молитви знову ж таки будуть з проханнями про мир, про те, щоб Україна виграла. А давайте трошки про саме свято поговоримо. Найбільше християнське свято. Всі християни знають, що цілий рік ми чекаємо саме на Великдень. Давайте про традиції святкування на Закарпатті, так? Наші традиції справді є дуже такі притаманні Західній Україні. Скажімо так, що це традиції дуже притаманні Західній Україні і особливо в Мукачівській єпархії, яка, скажімо, історично обіймала території набагато більше, ніж є територія сучасного Закарпаття. Традиції є такі дуже гарні, особливо з тим, що є дуже-дуже така гарна літургія, особливе таке місце, особливий обряд має та пасхальна всенічна, великодня всенічна, коли ми збираємося на пасхальну утренню о півночі і робимо обхід церкви в темноті, потім перед закритими дверима церкви ми перший раз співаємо «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, ісущим в гробах живот дарував». І тоді перший раз якби звучать дзвони, які мовчать від часу Великої П'ятниці, тобто від часу страстей Христових, які правимо увечері у Великий Четвер. Ну, що справді, це є таке зворушливе, що я так пам'ятаю, що коли стоїш перед закритими дверима церкви і співаєш «Христос воскрес», що часом просто не можеш і співати, бо тебе переповнює таке хвилювання, що ти є в сльозах весь, ні? Що це є перемога Ісуса Христа, Божого Ягнятка над смертю, над дияволом, над темрявою. Це є праздник світла. Тому апостол Павло каже, що це є фундамент нашого спасіння. Якщо Ісус не воскрес, то марна наша віра. Ні, якщо би не було перемоги над смертю, над дияволом, над темрявою, то марна є наша віра. І бачимо, що теж сьогодні наш народ є включений в цю боротьбу. Бо це є боротьба християнської нації. Це є боротьба справді українського народу, народу многостраждального, народу, який
багато-багато століть переніс ці великі страждання, скажімо, не тільки від росіян, але також від своїх сусідів, народу, який добував свою свободу, свою незалежність великими жертвами, і це робить тепер. І можна так гарно зацитувати поему Івана Франка «Мойсей», де він порівнює наш український народ із народом вибраним, з народом ізраїльським. І в тій поемі «Мойсей» він порівнює те, що як вибраний народ втікав від того фараона, який їх гнобив, вбивав, бичував, заставляв виконувати непосильні роботи, як цей народ Бог вів з цього рабства до волі, до вибраної обіцяної землі. І Іван Франко дуже так влучно каже, що подібна доля не випала на наш народ, що ми теж йдемо якби цим шляхом від неволі до свободи. Але це є шлях дуже важкий, це є шлях великої жертви. Ми це бачили в минулих століттях, ми це бачимо і тепер. І це є, ну, з одного боку, це є надзвичайно гарно. І так, коли ми дивимося на це очима віри, ми розуміємо, що Бог має з нами особливі плани. Бо справді Він веде нас хресною дорогою до світла Воскресіння. Він якби виводить нас із гробу, ні до світла перемоги. Це не є легко. Ми бачимо тепер, як насправді є важко нашим хлопцям. Але вони стоять, вони борються, вони справді віддають життя так по-християнськи. Вони є, як то чудово написали в тій білоруській пісні, воїни світла і воїни добра. І тому Україна сьогодні проходить цей такий великий шлях до свободи, до Воскресіння. І то є дуже-дуже так, не просто символічно, але це вже є так в нашому тілі, в тілі нашого українського народу. Цього місяця ми теж святкували день народження нашого великого патріота і борця, отця Августина Волошина. Він мав би 150 років. І, власне, він, священник Мукачівської греко-католицької єпархії, став прем'єр-міністром Підкарпатської Русі в часи Чехословаччини і потім був першим президентом Карпатської України. Він людина, яка вийшла з лона церкви і була в лоні церкви. Христовий священник. Тому що він добре розумів, що як священник він теж має нести людям це світло Ісуса Христа. Він був чудовий педагог, письменник. Але теж бачите, що він якби увійшов у цю таку громадську діяльність для того, щоб виводити народ і таким політичним шляхом. І ми відкриваємо собі для себе його постать так по-новому, як може в собі священник поєднати своє священиче служіння, духовність, служіння людям, поєднати із таким, скажімо, урядовим посланням. Насправді це не є просто, і не всі це можуть розуміти, але те, що він робив, це є вивести людей із темряви до світла свободи Божих дітей. Якщо говорити про, знову ж таки, війну, то навіть піст – це було набагато складніше ці роки, тому що, я знаю, тримають зазвичай так, піст – це відмова від їжі, але це не основне. Головне, звичайно, це очистити наші душі і до зустрічі із Ісусом. В умовах війни це зробити важче, тому що, як би це не було, новини і все, що відбувається навколо, вони породжують в нас всередині трохи злості, трохи ненависті, багато-багато таких негативних якостей. Тому як от цей піст було витримати гідно? Так, ви кажете правду, тому що коли ти воюєш проти жорстокого загарбника, то завжди твоє серце наповнене, може бути отруєне ненавистю і злобою. Однак, скажімо, ми проходимо цей шлях Великого посту, це є шлях очищення. Це є шлях примирення з Богом, примирення з людьми. І Слово Боже,
Бачите, що в час Великого посту це є час, коли Господь якби обдаровує нас багатьма-багатьма подіями Святого Письма. Постійно в церкві читається Святе Письмо. Ми можемо там побачити боротьбу ізраїльського народу проти тих, хто намагається їх пригноблювати, проти тих же єгиптян. Господь Бог їх виводить з того рабства. Господь Бог якби постійно над ними чуває, постійно їм допомагає. І то є теж такий важливий знак для нас, що Бог є завжди на боці правди, Бог є завжди на боці світла, Бог є на боці тих, хто захищають свою домівку, хто захищає своїх дітей. Тому католицька церква завжди має це таке пряме і правильне навчання, що захищати своє життя потрібно. Потрібно навіть із зброєю в руках захищати свою жінку, своїх дітей, свою маму. Це є обов'язок мужчини. Так є в Святому Письмі. І це є захист від зла. Це є захист від тих, хто кидає бомби на садочки, на лікарні. Правда? Це є жахливо. Це є жахливо, що ми боремося з таким ворогом, який не просто стріляє у воїнів, а який кидає бомби без розрізнення. Це є жахливо, що може прилетіти бомба на Маріупольський пологовий будинок. Так було. На театр, на ті речі, які не торкаються абсолютно якихось військових речей. Тому наш захист, він є захист абсолютно не просто потрібний, необхідний. Він є виправданий. Да, необхідний. І кожен із нас, коли йдеться про захист мами, про захист жінки і своїх дітей, кожен із нас, мужчин, має обов'язок стати грудьми і віддавати своє життя. Завжди є це прекрасна та розповідь із Святого Письма з книги Макавейських, коли Юда Макавей бореться з загарбниками і захищає віру свого народу. Тому що ворог, він нищить теж і церкву. Він хоче знищити то, що для нас є найцінніше, свободу віровизнання, ті всі демократичні засади, які ми будували ці 30 років, вони просто хочуть від нас забрати і нас поневолити. А ми сказали, ні, ми будемо захищати свою домівку. Ми не дозволимо, щоб окупант приходив у наші будинки і вбивав, і гвалтував, і вкрав від нас свободу. Тому в цьому сенсі, скажімо, Великий Піст навіть є для нас такою нагодою більше молитися, але також є піст, є стримання від їжі, є також милостиня, є також, ну, це ще навіть важливіше, давати милостиню, тобто робити добрі вчинки, так, для тих, хто цього потребує. То значить просто-напросто волонтерити. Мені так було дуже смішно, бо один священик розповідав, коли перед постом є така неділя промитаря Закхея, який був податківцем, і він каже, що я роздам свій маєток там бідним, правда? І один священик каже, ось він став першим волонтером. Ну, справді, в цьому щось є, що ми всі маємо стати волонтерами. І то дуже приємно, коли ти приходиш до церкви і бачиш там скринька, де збирають на медикаменти, де збирають на засоби різні для наших хлопців-захисників. То є прекрасна річ. Це є справжній піст і наш виклик сьогодні – допомагати
допомагати тим, хто віддає за тебе своє здоров'я і своє життя. До речі, у цьому плані священнослужителів та настоятелів навіть можна дуже похвалити, тому що вони вигадують різноманітні способи, як залучити вірян до того, щоб робити ці добрі вчинки, донатити і допомагати захисникам. До прикладу, от зараз я сама була свідком, як на вербну неділю багато було можливості, наприклад, ми ж приносили всі свої вербові котики, так? Могли придбати ще одні, і ці кошти спрямовувалися, так, на потреби Збройних сил України. І я думаю, це дуже добре заохочувати, і думаю, що віряни дійсно долучаються до такої великої справи. Великдень у нас вже незабаром, вже за декілька днів. Цей тиждень він є найскладнішим, найважливішим. Ми вже дуже близько до зустрічі. Тому, можливо, заохотити якось вірян не падати духом, вірити у краще майбутнє. Так, найважливіше завжди пам'ятати, що якщо Бог нас любить, якщо Бог віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, це ми переживаємо тепер у Страсний тиждень, Великий Четвер, Велика П'ятниця відкриють нам цю велику таємницю спасіння людини, відкуплення людини, страждання і смерть Ісуса Христа на Христі з любові до кожного з нас. Ісус помер за кожного з нас. І коли ти відкриваєш цю таємницю Божої любові до людини, то ти не маєш права опускати руки. Ти не маєш права опускати руки. Ти маєш бути людиною надії. Ти маєш бути людиною, яка допомагає піднятися тим, кому є важко, хто втратив рідних, хто переніс важке поранення, втратив руку чи втратив ногу, це є надзвичайно важко. І маєш бути з тими людьми, маєш їм допомогти, маєш їм сказати, що Господь є з тобою, що Ісус тебе любить, але любить через мою допомогу. Ми є свідками любові Ісуса Христа, бо сказати «Бог тебе любить» і повернутися спиною – це не є християнство. Християнство – це є, справді, відкривати Божу любов через нашу любов, через наше добре ставлення, через нашу допомогу. Очевидно, що ми є втомлені. Дуже багато сьогодні говорять про вигорання. Про вигорання хлопців на передовій, і навіть люди, які в тилу працюють, волонтерять, навіть вони є втомлені. Але якраз переживаючи духовно, переживаючи віруючим серцем подію Воскресіння Ісуса Христа, ми відновлюємося. Ми відновлюємося. Це є наше відродження. Знати, що Бог є сильніший за смерть. І Він тебе любить, і Він є з тобою. І Він нас любить такими, якими ми є. Це є важлива річ. Він нас любить грішниками. Бо нам дуже часто здається, що Бог любить лише тих, що стоять в церкві, що мають чисті руки, що ось такі, що тільки німб їм малювати, або крила. Ні. Бог любить нас такими, якими ми є. З нашими недоліками, слабкостями. Він нас дуже любить, Він нас хоче вивести з того нашого гробу егоїзму, бо ми дуже-дуже великі егоїсти часом буваємо, і Він нас хоче якраз зробити якби пасхальними людьми, тобто людьми, які то світло Ісуса Христа несуть знедоленим і тим, хто страждає. Важливо є вміти витирати сльози людей, що плачуть сьогодні. Сльози людей, що плачуть сьогодні, бачити і їх витирати своєю теплотою. Теплотою серця, яке любить свою батьківщину, яке любить церкву. Це є теж фундаментальна річ. Любити церкву, бути сином і донькою церкви – це є дуже важливо. Ті люди, які є в церкві, які люблять церкву, вони завжди є сильні духом. Вони знають, що Бог є з нами в нашій історії і в нашому Христі. Як то чудово сказав віденський психолог, який пережив концентраційний табор, це єврейський мислитель Віктор Франкль, що в важких умовах виживали ті люди, що жили надією,
дехто опускав руки і не мав сили вижити. А каже, ми виживали, тому що ми знали, що Бог є з нами там, в концтаборі, що Він є з нами там, Він нас не залишив, Він є на фронті, Він є в ранах наших поранених, Він є в ранах тих, хто пропав безвісті, Він є в наших ранах, тому що в тих ранах народжується Воскресіння. Чудово, каже Папа Франциск, це я так запам'ятав на ціле життя його слова, що Ісус приносить нам цю силу Святого Духа і ласку Святого Духа через свої рани. Через рани, де були цвяхи, через пробитого його серця виходить ця ласка Святого Духа. Це є ласка, яка дає нам сили боротися, допомагати, просто-напросто бути людьми з великої букви. Дякую вам дуже гарно за цю теплу розмову, за те, що і глядачам відповіли на деякі питання, і навіть мені особисто відповіли на деякі питання. Тому будемо прощатися з вами до нових зустрічей. І глядачам кажемо всього найкращого і мирного неба нам над головою. Амінь. Христос воскрес!